20-річний кам'янчанин Василь Іващук поїв піци, випив коли, пішов з дому і не повернувся. А раніше так ніколи не робив. Рідні не помітили нічого незвичного у поведінці хлопця. Василь навчався в університеті. Про самогубство ніколи не говорив. За тиждень після зникнення його знайшли у зашморзі. 23 лютого десь в обід він проснувся і сказав, що давайте йому документи, бо він мав йти на біржу. Центр зайнятості. Рідний брат – останній з родичів, хто бачив Василя живого. Брат розігрів піцу свої мікроволновки, прийшов в комнату, собі сів, поїв, потім ще раз взяв. Потім десь вже було начало шостого, він просто зібрався і пішов. Самогубство хотів зробити, то він би сказав, що пока чи ще щось. А він нічого не сказав, як обижно, просто пішов. Того дня Василь так і не з'явився у центрі зайнятості. Про його зникнення родичі повідомили в поліцію. Шукали й самі. Потім далі ми почали знову самі шукати його, їздити кругом. Камери провірали і на вокзалах, і на автовокзалах. Через тиждень після зникнення хлопця знайшли повішеним на вулиці Набережній. Коли оглядали місце і знімали тіло, матір не повідомили. 2 березня вечором знайшли, 21:15. Але нас не повідомили про це. Приїхали за хлопцями, які тут проживають, на Суворова, бо вони нам розказували. Вони його знімали, все, але нас не повідомили. Мені навіть не подзвонили, а сестрі подзвонили десь начала 9 ранку. 8, начала 9 ранку, що прийдіть в міліцію. Але чого не сказали. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, хлопець покінчив життя самогубством. Дата смерті – 23 лютого, тобто день зникнення Василя. Лікар Анатолій Єгорцев, котрий свого часу лікував хлопця, не вірить у самогубство. Каже, за тиждень після смерті тіло вже би розкладалося. Якби він тиждень висів з зашморку, так він був отьочний і від нього дуже був неприятний запах. Рідні ж твердять, на тілі не було суттєвих змін. Та й свідки, котрі мешкають поряд із місцем, де знайшли хлопця, твердять, в день 2 березня тіла ще не було. Того дня я нікого не бачу. Часто йду і за хлібом, і ходять люди сюди, ніхто не бачу. І цей сусід робив ремонт в квартирі. Там, всяшку на полу. Їх двоє. Один мішає розтвор, а то вносить, то всяшку робить. Сиділи, щось сміялися, говорили, ну нікого не було. Ну, листя нема, нічого нема, ще дерево не розпустилося. Так було би видно днем. За словами родичів загиблого, свідок, котрий нібито виявив тіло, поводився доволі незвично. Ілля – це свідок, який знайшов мого племінника Васю. Я до нього зателефонувала. Ілля не захотів взагалі зустрічатися. Він сказав, я його запитала, скажіть, будь ласка, чого ви там живете, як ви його знайшли, що як. Він мені сказав, що він там просто гуляв, і гуляв пізно, бо він допізна рок. Ну, виходить, що він вже сказав, там міліції говорив, що він взагалі ніде не робить. Із знімальною групою свідок також відмовився зустрічатися. От з тобою проблеми, я не хочу. На прості здавалось би запитання, мовляв, чому не були допитані свідки, котрі працювали поряд із місцем виявлення тіла, або як за тиждень тіло практично не розклалося, слідчий відповісти не зміг. Призначено ряд експертиз судово-медичних, які стали на сьогоднішній день виконані, які підтвердили, що смерть Іващука Василя Миколаївича є природньою і притаманною як для суїцидної спроби через повішення. Якщо особа знаходилась на видному місці і тиждень провисіла, це, звісно, ніхто її не виявив на такому тривалому часі. Ну, напевно, це є підставою для того, щоб сумніватися, чи дійсно вона стільки часу там провисіла. Родичі загиблого що, повинні заявляти клопотання, щоб слідство все-таки проводилось не поверхнево, а об'єктивно. Мати Василя звернулася в прокуратуру. Після вказаних журналістом нових обставин у прокуратурі вважають, справу слід повернути на дорозслідування. В такому випадку буде прийнято рішення про скасування закриття і поновлення досудового розслідування та проведення слідчих дій.